Україна заявляє про необхідність демілітаризації кордону Росії на глибину 50-100 кілометрів. Ну, ні єдиного шансу у України на самом деле побідити в цій війні нет. У цій зоні буде заборонено розміщення військових частин, важкої техніки, авіації, складів боєприпасів та паливо-мастильних матеріалів. Буде дозволена лише присутність органів правопорядку та прикордонних військ на легкоброньованій техніці. Досягнення цієї зони можливе в ході мирних переговорів після капітуляції Москви. І ось те, що про цю ідею заговорили на високому рівні, уже тішить. Адже сама ідея демілітаризації кордону Росії є важливою для забезпечення майбутнього безпеки України на покоління вперед. Ви запитаєте, чому саме 50-100 кілометрів? Все просто. Це оптимальна глибина для забезпечення вогневого контролю далекобійною та високоточною артилерією. На кордоні з Росією в перспективі будуть створені ешелоновані рубежі вогневого враження. Розглядаючи наявні у нас зараз засоби, а саме гаубиці 3-7 та САУ 155 мм, а також реактивні системи МЛРС-270 та М-142. Фактично, використовуючи це озброєння, можливе створення кількох рубежів поразки цілей глибиною від 50 до 100 кілометрів. Та з глибини України в перспективі ця зона може покриватись тактичними ракетами дальністю 300 та 500 кілометрів. Володимир Огриско вже готовий долучитися до нашого ефіру. Керівник Центру дослідження Росії і міністр закордонних справ України у 7-9 роках. Пане Володимире, рада бачити вас в нашому ефірі. Вітаю вас, доброго здоров'я. Радий вас бачити так само. Давайте з вами, знаєте, що проговоримо. Мабуть, ви бачили останню інформацію від аналітиків Інституту вивчення війни. Вони говорять про те, що Путін створює усі умови для затяжної війни в Україні. Питання до вас, наскільки готова Російська Федерація до цієї затяжної війни, яка може розтягнутися, ну, вочевидь, на дуже довгий період часу? Ну, я думаю, що наше завдання полягає в тому, щоб він цю свою задумку не реалізував. І я погоджуюся з тим, що нам не треба грати з ним довго, тому що для нас це, мабуть, буде мати дуже небезпечні наслідки. Але це залежить, знову ж таки, від того, як швидко ми отримуємо від наших західних партнерів необхідну зброю. І друге, як швидко ми зможемо налагодити виробництво своєї. Як ми бачимо, вона є дуже ефективною. Маю на увазі останні події на далеких російських аеродромах. Бачимо, що ми теж можемо говорити про певні свої власні спроможності. Отже, комбінація цих двох речей, мені здається, і дасть відповідь на те, чи вдасться Путіну розтягти все це на довгі місяці або навіть роки. А як ви вважаєте, пане Володимире, ось ці удари по військових аеродромах, плюс не таке успішне просування їхньої армії на наших територіях, зокрема на Бахмутському напрямку, все це грає свою роль, знаєте, в психологічному плані? Це такий психологічний удар по Російській Федерації, по командуванню російської армії? Це я з вами погоджуся. Я думаю, що це дуже сильний удар психологічний і особисто по Путіну, бо йдеться, як би там не було, про оцю так звану ядерну тріаду Росії і стратегічні ядерні бомбардувальники. Це те, на чому стоїть одна нога цієї тріади. І завдання шкоди літакам і аеродрому – це потужний не просто удар по інфраструктурі, це потужний удар про іміджу, по тому, що все це насправді виявляється фікція, як і міф про те, що російська армія друга в світі, про те, що російська зброя чудова. Уявляєте, зараз робиться на ринках зброї в світі. Тобто всі ті клієнти Росії, яких вона переконувала, що у нас супер-пупер зброя, яка є найкращою, яку не можна збити, яку не можна застосувати без якихось проблем і втрат, вона показує, що вона насправді ніяка. Якщо не працює система ППО, то як можна продавати успішно комусь оці системи С-300, С-400, там, чи вже новітні С-500, якщо вони не працюють?
вони не можуть захистити стратегічних об'єктів самої Російської Федерації. То про що вже говорити далі? Але водночас, мабуть, ви бачили заяви, не заяви, а те, що американське видання «Політіко» вже назвало Путіна невдахою року. Тобто виходить так, що якби він не розповідав там з екранів російського телебачення, що вони там повертають велику державу, так, в радянські часи, але все одно світ навіть через ЗМІ називає речі своїми іменами. Так от питання чисто особисто на Путіна впливає те, що десь там американське видання називає його невдахою року? Я думаю, що ви знаєте, це зовсім не той тип людини, який буде реагувати на якісь зовнішні речі. Він впевнений в своїй правоті, він вважає, що те, що він робить, є правильним і законним. Йому здається, що він у шляху. Те, що йдуть шалені втрати убитими, пораненими, те, що його армія відступає, те, що проголошений фронт, раптом був залишений, бо інакше в оточення попало б угруповання в 25 росіян. Це все його не хвилює. Він в цьому плані, розумієте, до певної міри маніяк. Він почав якусь божевільну ідею і не може від неї відмовитися. І не може з тієї простої причини, що якщо в Росії цар помиляється, він уже не цар. Тоді його треба змінювати, тоді він не справжній, тоді треба шукати йому заміну. І от, власне, це спонукатиме його йти до останнього російського солдата. І в цьому, до речі, величезна загроза для нас. Його може зупинити тільки дуже серйозна поразка на полі бою. І от тому, ще раз повертаюся до думки, що нам треба думати як про допомоги від наших західних партнерів, так і робити так, щоб наша військова промисловість, військова ВПК робила все від нього залежне, щоб українські війська мали таку зброю, яку ми поки що не маємо від наших західних партнерів. А як ви вважаєте, пане Володимире, а оточення Путіна розуміє, що перед ними сидить просто божевільна людина? Ви знаєте, я думаю, що не все оточення це розуміє. Деяке оточення, яке його, власне, штовхало до цієї війни, яке розраховувало, що воно ще більше посилиться в результаті побідоносної війни, як вони планували, і того, що Захід все проковтне, воно, безумовно, залишається з ним. Але ви праві у тому, що там є і люди, які все ж таки мислять більш-менш тверезо і розуміють, що Росією замайоріла дуже сумна перспектива серйозної поразки, можливого навіть розпаду, тому що якщо центр в Росії традиційно слабшає, то сепаратистські тенденції зростають, а ми знаємо, що Росія – це строката колонія. Ми розуміємо, що Москва колонізувала десятки народів, які не бажають бути в цій колоніальній залежності вічно. Тому ця друга група буде, безумовно, думати над тим, що робити, домовлятися з Заходом, на яких умовах. І мені здається, що це якраз і буде певним вирішенням оцього питання. Бо вони з задоволенням пожертвують Путіним і його найближчим оточенням для того, щоб, по-перше, зберегти Росію як певну, а по-друге, щоб відновити всі свої втрачені можливості на Заході. Я думаю, що такий варіант буде прийнятний і для багатьох тих політиків, яким значно простіше мати справу з одним московським центром, який керує великою територією, ніж з 20-30 іншими суб'єктами міжнародного права, з якими треба налагоджувати відносини, встановлювати якісь контакти, про щось домовлятися, думати про те, що ядерна зброя в нових умовах і так далі. Так що такий сценарій є цілком реалістичним.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.